Слава Україні, слава силам оборони і смерть ворогам. Мене звати Фахрудін Шарафмали. В найближчу інформаційну годину я інформуватиму вас про найважливіше, що відбувається у світі і в Україні станом на цю хвилину. Цю інформаційну годину ми розпочнемо із того, що вночі на 16 число, тобто на сьогодні, сили протиповітряної оборони у повітряному просторі навколо Києва вразили майже два десятки ворожих безпілотників. Про це повідомив начальник Київської міської військової адміністрації Сергій Попко. Каже, що це восьма повітряна атака російських окупантів на Київ, і це лише за першу половину вересня. Як і попередні напади, ворог вкотре застосовував ударні безпілотники, імовірно, на кшталт «Шахеда». Але на відміну від останніх атак, це була масована. Повітряну тривогу в столиці оголосили близько другої ночі, і тривала вона близько трьох з половиною годин. Як зазначив Попко, на Київ російські удари-безпілотники прямували з різних напрямків і абсолютно різними групами, але сили і засоби протиповітряної оборони вразили в повітряному просторі навколо столиці майже два десятки цих безпілотників. За попередньою інформацією, у Києві безпосередньо без постраждалих і руйнувань. Дані оперативного зведення постійно оновлюються та уточнюються, тож як тільки нова статистика з'явиться, ми обов'язково вам про неї розповімо. До цієї години поговоримо теж про ще одну важливу новину, принаймні, яка була важлива у закордонних ЗМІ станом на вчорашній вечір. Це той факт, що у Трампа Дональда Трампа знову стріляли, принаймні так це подають американські журналісти. Видання CNN зазначає, що затриманий за підозрою в імовірній спробі замаху на колишнього президента США Дональда Трампа, а тепер кандидата в президенти Сполучених Штатів, звати того нападника потенційного Райан Веслі Рут, він висловлював у соцмережах підтримку Україні після вторгнення Російської Федерації. Як пише CNN, Райан Веслі Рут, якого влада підозрює у тому, що він планував напасти на колишнього президента Дональда Трампа під час гри в гольф, висловлював рішучу підтримку Україні в десятках постів на день у Твіттері у 2022 році і заявив, що готовий померти у боротьбі і що нам потрібно спалити Кремль дотла. У публікації загалом йдеться про те, що Рут, зокрема і у Фейсбуці, закликав іноземців брати участь у війні на боці України. І CNN пише, що Рут називав себе неофіційним зв'язковим української влади і заохочував солдатів з Афганістану воювати за Україну. Джо Байден, теперішній президент Сполучених Штатів, високо оцінив роботу секретної служби США і правоохоронних органів після замаху на Дональда Трампа. Принаймні, з'ясуємо поки що в термінології, це поки що називають замахом на Дональда Трампа американські ЗМІ, але історія сама там не надто чиста, скажімо так. Тому що, як виявилося згодом, це просто два чоловіки, один із них цей Рут, і інший, вони між собою перестрілювалися, і от кілька куль пролетіли там біля Дональда Трампа. Цей Рут ніде не писав про те, що Трампа потрібно ліквідувати. Немає поки що встановлених доказів того, що ціллю цих двох чоловіків був саме Дональд Трамп, але от так от це подають поки що в американських ЗМІ. Ну і Байден каже, що моя команда поінформувала мене про те, що сьогодні розслідують федеральні правоохоронні органи якраз справу із цією стріляниною. Підозрюваний перебуває під вартою, каже, я високо оцінюю роботу секретної служби та їхніх партнерів із правоохоронних органів за їхню пильність та зусилля, спрямовані на забезпечення безпеки колишнього президента і його оточення. Я відчуваю полегшення від того, що колишній президент не постраждав. Ну і Байден засудив також політичне насильство і будь-яке насильство і сказав, що доручив своїй команді забезпечити секретну службу усіма необхідними ресурсами для подальшого розслідування цієї справи. Камала Гарріс також відреагувала на цю ситуацію, висловила стурбованість і засудження політичного насильства після імовірного замаху на Дональда Трампа, каже, я стурбована можливою спробою замаху на Трампа. У міру того, як ми будемо збирати факти, я буду чітко заявляти, я засуджую політичне насильство. Ми усі повинні зробити все можливе, щоб цей інцидент не призвів до ще більшого насильства. Ну і після стрілянини загалом на полі для гольфу біля Дональда Трампа
спецслужби, зокрема Федеральна служба безпеки, Федеральне бюро розслідувань, Федеральна служба безпеки – це російська. ФБР, американська, розслідують можливий замах на Трампа, тобто збирають зараз всі докази для того, щоб встановити загалом імовірності, встановити мотиви, там, якщо вони є, і так далі. І йдеться в повідомленні ФБР, що Трамп перебуває у безпеці після пострілів поблизу нього. Додаткових деталей поки що не повідомляють. За даними джерел The New York Post, двоє людей влаштували перестрілку біля поля для гольфу. За словами джерел, вони цілилися один в одного, і стрілянина була не по Трампу. Загалом, також джерела цих же журналістів повідомляють про те, що Трамп абсолютно не був в небезпеці, і стрілянина сталася за межами клубу, який, в принципі, район відомий високою злочинністю. ФБР також заявило, що реагує на ці події у штаті Флорида і розслідує те, що виглядало як замах на вбивство, але у всьому ще треба більш детально розібратися. Тому загалом на якісь уточнення, деталі, мотиви, ймовірності і так далі ми будемо вже знати з часом, в міру того, як ця ситуація розвивається і як триває це розслідування, про яке інформуватимуть знову ж таки громадськість і журналістів. Чоловік, як пишуть ФБР, взятий після пострілів, був відносно спокійним, йдеться про цього Рута. Він не виявляв багато емоцій, не запитував, у чому справа. ФБР загалом бере на себе це розслідування разом із офісом шерифа округу Палм-Біч і секретною службою США. І також секретна служба Сполучених Штатів – це організація або установа, яка займається охороною перших осіб держави і їхніх родин. Вони кажуть, що вони помітили кілька підозрілих деталей, зокрема автомобілі, яких там не мало бути, зокрема розуміли, що щось має відбутися недобре. Але оцей чоловік, стрілець на прізвище Рут, залишив гвинтівку і речі у кущах. Правоохоронці знайшли гвинтівку типу АК-47 з оптичним прицілом. Там також було два рюкзаки, які висіли на паркані, в яких була керамічна плита. Ну і камера GoPro, з якою підозрюваний перебував у тих кущах. Наразі це усі деталі з цієї стрілянини. Серед іншого, кандидат сам у президенти Дональд Трамп, він після цієї ситуації із стріляниною подякував секретній службі за те, що він залишився у безпеці, але, звісно ж, не міг не використати це і на свою користь. Зокрема, каже, я хотів би подякувати всім за вашу турботу і добрі побажання. Це був безумовно цікавий день. Найголовніше, я хочу подякувати секретній службі США, шерифу Ріку Бредшоу, його офісу хоробрих і відданих патріотів, а також усім правоохоронним органам за неймовірну роботу, виконану сьогодні у Trump International, щоб забезпечити мені, 45-му президенту Сполучених Штатів і кандидату від Республіканської партії на майбутніх президентських виборах, безпеку. Трамп підкреслив, що робота була виконана на високому рівні і що він дуже пишається тим, що він американець. Ну і до цієї години перейдемо також до того, що відбувається в інших країнах. Польський прем'єр Дональд Туск повідомив, що Україна запропонувала відправити у Польщу допомогу із ліквідацією наслідків масштабних повеней. Допомога ця вимірюється сотнями рятувальників. Туск повідомив, що прем'єр України Денис Шмигаль надіслав йому слова солідарності із Польщею і готовності негайно відправити сотню рятувальників, які оснащені будуть спеціальним обладнанням для боротьби із повенями. Туск написав у своїх соцмережах, що це дуже зворушливо. Кілька європейських країн цими вихідними насправді страждають від серйозних повеней. В Польщі, зокрема, під час прориву дамби у місто фактично, ціле місто фактично пішло під воду. У невеликому польському місті, це про нього зараз йдеться, Строни Шльонські Нижньосілезського воєводства, внаслідок повені була пошкоджена дамба на річці Моравка. В результаті місто фактично опинилося під водою. Ви зараз бачите, як стихія зносить абсолютно все на своєму шляху. Спочатку в ЗМІ з'явилася інформація про те, що дамбу зруйнував напір води потужний. Міністерство національної оборони повідомило, що для допомоги в евакуації до цього містечка направлено вертоліт Мі-17. Втім, неофіційно згодом стало відомо, що пошкоджена частина дамби і ситуацію біля цього пошкодження було зафіксовано насправді на відео, але пошкодження не було якимось навмисним, це пошкодження сталося внаслідок повені, тобто сама стихія це спричинила. Зараз ситуація в місті трагічна, тому що вода зносить абсолютно все на своєму шляху. В соцмережах насправді є, як і на польському телебаченні також, є дуже багато фото і відео з місця події.
Можна побачити і як будинки зносить, і як зносить людей, і як зносить машини. Топить абсолютно все і повсюду. Вертольоти Black Hawk з Вроцлава вирушили також до цього міста, щоб надати допомогу всім постраждалим. Солдатам, які насправді зараз підтримують там місцеве населення, як от, до прикладу, на цьому відео, яке щойно було, їм відрізаний наземний шлях повернення, тому туди добратися і вийти звідти можна тільки повітряним шляхом. Багато жителів зараз вимагають евакуації з дахів своїх будинків. Подекуди ситуація така, що можна добратися тільки гелікоптерами і нічим інакше. Хвилі величезні, ситуація насправді дуже драматична. Зв'язок з мешканцями міста і прилеглих сіл утруднений. В них немає ні світла, ні води, ні покриття. Вони не можуть вийти абсолютно нікуди. Їм залишається сидіти просто на дахах своїх будинків і сподіватися, що водою не змиє їхні помешкання. Загалом президент України Володимир Зеленський доручив міністру закордонних справ Андрію Сибізі запропонувати країнам-сусідам України допомогу в наданні українських рятувальників для того, аби вони допомогли ліквідувати наслідки повенів через ці екстремальні опади, які сталися. Зеленський загалом відзначив, що через екстремальні погодні умови в країнах-сусідах склалися критичні ситуації. За моїм дорученням, як каже президент, міністр закордонних справ Андрій Сибіга запропонував відповідним країнам нашої частини Європи допомогу рятувальників ДСНС України. Загалом висловили також і співчуття у зв'язку із загибеллю людей та руйнуваннями, які спричинила стихія і повені в Центральній Європі. Наші думки, як пише Андрій Сибіга, з усіма постраждалими громадами. Бажаємо нашим сусідам якомога швидше подолати це стихійне лихо. Ну і загалом ситуація напружена. Нагадаємо собі, що наша країна запропонувала наразі допомогу 6 державам, які постраждали від повеней. Будемо сподіватися на те, що негода у них, стихія у них закінчиться якомога швидше і без критичних, скажімо так, наслідків. Наскільки це можливо, звісно, зважаючи на те, з чим уже вони зіткнулися. До цієї години ми поговоримо про те, якою ситуація є на території нашої країни, зокрема на тимчасово окупованих територіях. На зв'язку зі мною зараз Віктор Дудукалов, це заступник голови Бердянської районної ради. Пане Вікторе, вам вітання і слава Україні! Вам слава, вітаю! Давайте почнемо нашу розмову одразу із того, що днями стало відомо про те, що Збройні Сили України успішно відпрацювали по залізничним цистернам із паливом в Бердянському районі. Але що загалом російська пропаганда каже про такі удари? Чи вони це якось пояснюють? Чи намагаються приховувати там з умовним громом, роботою протиповітряної оборони? Чи вони ж навпаки відкрито говорять про те, що так, дійсно, такий факт є і це сталося? Вони дуже любили у нас завжди казати, що очерет горить, камиш горить, не звертайте уваги. Але цього разу, як не дивно, окупанти повідомили практичну правду. Вони не змогли цього приховати, і вони повідомили про те, що десятки одиниць техніки були залучені до гасіння цієї пожежі, цих цистерн з нафтою, і був залучений навіть пожежний потяг для цього. Ну, можна собі тільки уявити, як воно гарно там палало. І це я з іншої точки зору розглядаю як важливий момент. Це те, що залізниця, про яку казали, що окупанти намагаються будувати залізницю вздовж моря, вона ще не добудована і не працює, і окупанти користуються тією залізницею, яка була і раніше, трошки північніше, аніж Бердянськ, аніж Азовське море, і вони її використовують саме для військової логістики. І є у нас зараз проблеми зі зв'язочком. Зараз спробуємо перезв'язатися із нашим гостем. Я нагадаю, що говоримо ми із Віктором Дудукаловим, це заступник голови Бердянської районної ради. Перепрошуємо за технічні несправності, таке інколи буває. Але поки ми намагаємося встановити зв'язок, ми от розпочинали нашу ефірну годину із того, що в Києві відбували одну із наймасованіших атак. В наших повітряних силах уже є про це інформація. Вони пишуть про те, що в ніч на 16 вересня збито загалом 53 ударні БПЛА типу «Шахет» 136 і 131. Основний напрямок удару – це була все ж таки Київщина. Відбивали цей повітряний напад авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи радіоелектронної боротьби та мобільні вогневі групи повітряних сил та сил оборони України. Загалом збивали ворожі безпілотники в Київській, Черкаській, Вінницькій, Полтавській, Сумській, Запорізькій, Кіровоградській, Миколаївській, Дніпропетровській та
Черкаській областях. Загалом ще 3 ворожі безпілотники локаційно були втрачені в кількох регіонах, попередньо без постраждалих і, на щастя, без наслідків. Повідомляють нам, що пан Віктор знову з нами на зв'язку. Повертаємося до нашої розмови. Пане Вікторе, можемо продовжувати. Я завершу, насправді, по цьому питанню. Просто до того, що залізниця використовується, залізниця під ураженням. Це не та залізниця, яку будували, і не побудували відповідно. Це та залізниця, яка була. І це дуже гарний сигнал, що Збройні Сили контролюють рухомий склад і контролюють такі питання, як транспортування нафти, нафтопродуктів в окупованій території. І зайве підтвердження тому, що залізниця використовується тільки з мілітарною метою. Там пасажири, туристи в потягах не їздять. Там їздить зброя, там їздить боєкомплект, там їздить техніка, і, як бачимо, нафта. Але, повторюся, це дуже важливо, що наші уражують і ефективно уражують ворога. Безумовно. І от, до речі, що важливо, що попри удари, попри розуміння в росіян, що вони не перебувають у безпеці, тому що засоби ураження українські, вони дістають до Бердянська, ті завезені чи ті приїжджі росіяни, які прибувають до тимчасово окупованих територій, вони так чи інакше відкривають там свої бізнеси, налагоджують поставку, налагоджують логістику. Чим вони зараз загалом займаються, якою ситуація є, наприклад, з веденням бізнесу на тимчасово окупованих територіях. Є, наприклад, до цього питання я так само можу віднести і справи з курортними сезонами, тому що це так чи інакше бізнес, на якому люди заробляють. Але розуміємо, що якщо курортного сезону, в принципі, нема, тому що він був провалений, то як от ідуть справи із відкриттям малих, середніх бізнесів і так далі? Будемо так казати, економіки в класичному вигляді на окупованій території немає. Тому що зарегульованість у всіх сферах абсолютно, тому що неймовірний жорсткий контроль з боку так званої влади. Наприклад, коли був свого часу сухий закон на окупованій території Запорізької області, а він тривав ледь не рік, або навіть аніж рік. А штрафи, до прикладу, за порушення цього сухого закону були абсолютно неспівставні з тими доходами, які люди могли б мати від продажу алкоголю під час сухого закону. Вони починалися з 200 тисяч рублів і по півмільйона, по мільйону рублів були штрафи. Тобто в таких умовах репресії вести якийсь бізнес – це дуже важка справа. Що стосується дрібного бізнесу як такого, у нас так сталося, саме в місті Бердянську, до прикладу, що Бердянськ повернувся назад на центральний ринок. Свого часу у нас торгівля і купівельна спроможність переходила в супермаркети на сучасні стандарти з ринку 90-х. А сьогодні центр прийняття рішень в Бердянську – це ринок, це там, де можна щось купити, там, де можна знайти нормальні товари. Насправді торгівля, послуги, все, що завгодно, незважаючи на нібито відкриття якихось закладів, ніби там щось відбувається, але все одно це все занепад і це все відкат назад дуже серйозний в роках. Я думаю, що в першу чергу це пов'язано із тим, що дуже величезний кадровий голод. Кадровий голод всюди. Люди повиїжджали, люди не хочуть йти працювати, люди не мають настрою працювати, вони просто обирають виживати, але не контактувати з окупантами і з рублями. І як в дрібній кафешці, так і в так званих державних закладах вакансій висить просто десятки або сотні, і вони висять постійно. Тобто постійно потребуються на роботу всі. І немає бажаючих працювати. І тому перекоси в цій так званій економіці просто величезні. Грошова маса є, ніби в людей є там гроші, які приїжджають з болот, привозять ті гроші. Є гроші в силовиків, є гроші в тих, хто став посіпаками колаборантів. А по суті, задоволення від тих грошей і витратити їх немає на що, тому що навіть от житло останнім часом була аналітика від наших журналістів бердянських, що житло зросло ледь не вдвічі. З кількох причин, але це теж дуже серйозний перекос загалом в соціальних стандартах. Тому, знаєте, це хворе суспільство, це хвора територія і хвора відповідно економіка через це.
Ну от ми прекрасно розуміємо, нещодавно був звіт щодо того, як росіяни займаються депортаціями дітей на тимчасово окупованих територіях, як вони займаються мілітаризацією дітей на тимчасово окупованих територіях. Почався вересень, новий навчальний рік. Як зараз із навчанням дітей на тимчасово окупованих територіях? Що зараз відбувається із цим, які акценти розставляють пропагандисти? Як загалом минає цей процес? Як він відбувається? Навчання в 24-му навчальному році почалося під егідою того, що з'явилося більше і більше, ледь не кожен там в кожній школі вже є профільні так звані оці класи, які під Росгвардією знаходяться, або під казачеством, або під контролем ФСБшних структур, або інші там кадетські класи, поліцейські, що завгодно. Тобто практично в кожному навчальному закладі є офіційна мілітарна складова. Ще в певних навчальних закладах додали православ'я, тому що це одна таких, ну там скрепів повинно бути більше, як то кажуть. І загалом ми розуміємо, що сьогодні навчання вже можна повністю дорівнювати пропаганді, причому мілітарній пропаганді. Перед навчальним роком окупанти презентували, ніби запроваджують підручники і предмети, які відповідають практично радянським назвам і мають радянські стандарти. Це теж відкочує назад наших дітей, які навчалися по програмах «Нова українська школа» або «Інтелект». Сьогодні їм повертаються труди. Сьогодні їм повертається там інформація про сталінські часи, інформація про Радянський Союз, якби в класичному вигляді радянської відповідно пропаганди. І сьогодні вони навчаються фактично серед людей в погонах, тому що всюди можна вже десяток нарахувати різних напрямів, які мілітаризують дітей і які. Що роблять із дітьми? Вони запитують із дітей, хто хоче, хто буде воювати, хто буде носити погони, хто буде поліцейським. І певні діти, певні батьки на це ведуться. І вони, ну, і вони серйозно планують навчатися в класі Росгвардії для того, щоб потім служити в Росгвардії. А ми розуміємо, що творила Росгвардія свого часу в Київській області і що творить Росгвардія зараз на території окупованої Запорізької області. І це, на превеликий жаль, має вже певні незворотні наслідки в суспільстві і буде мати більше таких наслідків. Тому навчання – це прошивка, промивка і пропаганда 24/7 для дітей, більше нічого. Жодного класу, жодного профільної школи з мистецтвом, з наукою чи з чимось прекрасним відкрито не було. А пропаганди хоч забирай. На жаль. Пане Вікторе, я вам дуже дякую за розмову, дякую, що змогли долучитися до нашого ефіру. Я нагадаю, що на зв'язку із нами був Віктор Дудукалов, це заступник голови Бердянської районної ради, з яким ми говорили про те, якою ситуація є зараз у тимчасово окупованому місті. До цієї години поговоримо про те, що наш президент Володимир Зеленський заявив, що через брак озброєння Україна наразі не може оснастити навіть 4 із 14 бригад, які потрібно підготувати. Про це він сказав в інтерв'ю американському журналісту Фаріду Закарії, повну версію якого оприлюднила прес-служба нашого президента, і каже, що, по-перше, все відбувається дуже повільно. Постачання допомоги від партнерів мається на увазі. По-друге, нам потрібно підготувати 14 бригад. Досі у нас цього немає. Із цього пакета бригад ми не оснастили навіть 4. Зеленський зазначив, що під час 8-місячної паузи, що передував позитивному рішенню Конгресу США щодо допомоги Україні, були використані усі резерви. Ми використали, за словами президента, абсолютно все, що могли. Ми передали те, що у нас є в резервах, те, що є на складах або в резервних бригадах, які нам потрібні зараз. Ми забрали всю зброю, яка у них була. У тому ж самому інтерв'ю Зеленський заявив, що досі немає дозволу від Сполучених Штатів на удари далекобійною зброєю вглиб території Російської Федерації, але Росія відвела свої літаки на більшу відстань. І каже, в нас були зустрічі з офіційними особами Сполучених Штатів, я сказав, що ми чекали надто довго. Тепер Росія почала відводити свої літаки зі 100 кілометрів, 150, 300 на 500. І після цього я скажу вам, що тепер нам потрібно більше дозволів. На уточнююче питання журналіста, чи Україна вже отримала дозвіл на далекобійні удари по території Росії від Сполучених Штатів, Зеленський сказав ні,
досі ні. Я нагадаю, що 14 вересня британське агентство Reuters повідомило, що Україна спершу просила Сполучених Штатів дозволу на використання ракет великої дальності атакам для ударів по території, не по території, а по російських авіабазах загалом. Але тепер ці потенційні цілі для майбутніх українських уже далекобійних ракет, вони змінилися. На російські військові командні центри, склади з боєприпасами, пального, загалом озброєння і місця різного зосередження військ, тому що літаків уже немає. Нема по чому бити. 31 серпня міністр оборони Рустем Умєров підтвердив, що під час зустрічі з високопосадовцями Сполучених Штатів передав список цілей, які Київ хоче уражати американськими далекобійними ракетами. І тоді, якщо я не помиляюся, видання «Політико» написало про те, що це останній шанс України попросити все ж таки дозволу і отримати його на ураження цілей на території Росії. Загалом, на завершення про це інтерв'ю, Зеленський додав, що план перемоги України, який Зеленський має намір представити президенту Байдену, містить 4 основних пункти і один, який буде потрібен після війни. Каже, я підготував декілька пунктів. 4 із них – це основні, плюс один, який нам потрібен після. Отже, я поділюся ним із Байденом. Мова, за словами президента, про безпеку, мова про геополітичне місце України, мова про дуже сильну військову підтримку, яка має бути доступною для нас, і про те, що ми маємо вільно вирішувати, як використовувати ту чи іншу річ. Це 4. Йдеться про рішення щодо економічної підтримки, це 5, які, як гадаю, будуть цікавими, але я думаю, що це головне. Ми готові. Якщо президент Байден оцінить і підтримає наш план, і якщо він і його команда можуть додати ще щось, що посилить нашу позицію, ми будемо до цього готові, за словами нашого президента. Ну і до цієї години ми поговоримо, якою ситуація є в Харкові і в області, тому що там напередодні з-під завалів дістали тіло жінки похилого віку. Багатоповерхівка насправді постраждала від російського удару. На жаль, такі удари відбуваються по Харкову і по району, по області регулярно, тому що Росія – це країна-терорист. Але більш детально ми поговоримо про цю ситуацію із Анною Черненко. Це наша колега-кореспондентка із Харкова, яка уже є зі мною на зв'язку. Аню, вітаю. Розповідаю, якою ситуація є в місті і в області. Вітаю. Так, на жаль, дійсно, у нас теж таки не обійшлося цей обстріл, пожежа, після нього без жертв. Попередньо загиблою вважають 94-річну жінку, саме її розшукувала донька, але остаточно ми скажемо, поліція підтвердить, і ми скажемо про те, чи це вона після завершення ДНК-експертизи. Але попередньо, на жаль, так йдеться про неї і інших загиблих, інших людей, яких шукають, які можуть бути загиблими в цьому будинку, їх немає. Щодо кількості постраждалих, вона вчора загнула 43 людини, серед них 4 дітей. Ми зараз чекаємо інформації про стан тих людей, які лишалися вночі в лікарні, бо 26 людей ще вчора точно були, вважалися в середньому і важкому станах. Чому ще чекаємо інформацію? Тому що лікарі ще працюють з пацієнтами, власне, ще тривають огляди, ще тривають опитування людей, і тому оцінять їхні стани трошечки пізніше, і ми подамо цю інформацію. Я хочу сказати, що вчора надзвичайну роботу провели наші рятувальники, наші поліцейські, наші волонтери, і це правда, вже в перші хвилини щойно було зрозуміло, куди сталося влучання, що це житлова багатоповерхівка, вже вони працювали на місцях. Ви бачите, от зараз, як вони допомагають жінці знайти документи і кота, це надзвичайно вражає відданість, коли отак кидаються буквально в палаючі квартири. Це наша вчорашня героїня, врятована собака, Зара її звуть, і чоловік, який першим саме її передав на мотузки, щоб рятувальники верхолази її витягли, а потім вже витягали його. Це трошки про відданість. Так? І от бачимо нічні кадри роботи, ми вчора там лишалися з рятувальниками до пізньої години, коли вже їм довелося вимкнути ліхтарі, щоб працювати. Дуже велика пожежа на 600 квадратних метрів, її локалізували тільки о 19, о 20 загасили, і після цього почали пускати спочатку в сусідні з прильотом під'їзди, а потім вже і в під'їзд до тих поверхів, куди було більш-менш безпечно, запускати людей, щоб віддати їм, щоб вони могли забрати речі першої необхідності, щоб ночувати або в якихось соціальних установах, які надало місто, або в
в шелтерах або переїжджати до друзів. І також хочу велику подяку висловити волонтерам, які в нас просто надзвичайну роботу вчора робили. Ще гасять пожежу, а в сусідніх будинках, в сусідніх під'їздах, де вилетіли вікна, це величезна цифра, близько 1500 вікон, вони вже працювали, вони вже максимально надавали підтримку, допомогу, гарячі обіди, ковдри, працювали психологи з людьми, бо зривів було багато, зрозуміло, що це важка ситуація. І хочу сказати, що цей дім, який вчора влучило, він на початку повномасштабного вторгнення в 22-му році взимку вже був під ударами, вже вилітало скло, відповідно, все це вже замінено, відремонтовано, але от маємо знову повтор. І от так, як такий великий мурашник, коли всі з'їжджаються допомогти, отак воно вчора виглядало, ввечері працювало. Після того, як знайшли тіло жінки, роботи були призупинені, на деякий час, і на ніч, точніше, і вранці, відповідно, всі аварійно-рятувальні роботи, вони будуть продовжуватися, буде далі оцінка експертами надана, що з будинком, але спочатку там відпрацюють, звісно, правоохоронці. Я хочу для початку подякувати нашим рятувальникам, завтра буде їх професійне свято, і щодня вони насторожі, щодня вони працюють на максимумі, і тільки вчора в області було 155 пожеж, із них 13 пожеж – це те, що сталося через обстріли. Зокрема, ця велика в Харкові і довкола Харкова було дуже-дуже багато пожеж. В лісах, в загорянь трави, через обстріли горіли луки. Тобто наші рятувальники були задіяні на максимум, але попри це вони працюють, вони говорять, що це просто їх робота і жодного якогось такого героїзму в їх роботі немає. Я пропоную сам такий, знаєте, блок, невеличкий інтерв'ю, саме присвячений роботі рятувальників, подивитися. Доволі такий насичений день по роботі підрозділів ДСНС. З самого ранку це масові пожежі навколо Харкова, в місті Харкові щодо ліквідації пожеж в екосистемах, де залучено понад 100 одиниць техніки, понад 300 рятувальників. І в день ворог завдав авіаудару по місту Харкова, безпосередньо по Немишлянському району. Спільно з правоохоронцями, з медиками, з волонтерами рятувальники проводили заходи щодо евакуації, одночасно гасіння пожежі. Наразі о 19.01 пожежу було локалізовано, її площа складала 600 квадратних метрів, а саме горіли квартири. І з 9 по 12 поверхи на 3 поверсі безпосередньо наші рятувальники провели таку неймовірну рятувальну роботу. А за допомогою рятувальних мотузок було врятовано мешканця квартири 12 поверху, а також його домашнього улюбленця – песика. Задимлення дуже велике, але якось ми спрацювали, тому що наша така робота. Спустились, кинули шнурок і підняли його наверх, тут нічого космічного немає. Хочу сказати, що от останні два інтерв'ю – це хлопці-верхолази ДСНС, які працюють в Харкові, але вони з Другобичі. Взагалі в Харкові, в Харківській області дуже багато приданих сил ДСНС з Луганщини, з Західно-Східна, Центральна Україна, всі, які от на чергуваннях тут допомагають, і кожна така людина, вона на своєму місці, вона дуже і дуже потрібна, і велика дяка. От всі, хто вчора був в Немишлянському районі, біля цієї 12-ї поверхівки, вони просто, знаєте, це треба бачити, і вони шалено дякують за роботу нашим рятувальникам. Я хочу теж трошки ще додати про цей обстріл. Вже от за повідомленням міської влади, два під'їзди, вони вважаються зруйнованими, саме
той, в який було влучання, і сусідній. Але експертна оцінка буде дана повністю, що робити з будинком, як його відновлювати, тільки після того, як дадуть дозволи на роботи ті ж самі наші рятувальники, щойно буде безпечно. Тому що, за прикладом минулого такого ж влучання у житлову багатоповерхівку, довелося деякі частини дому демонтувати, щоб це було безпечно для подальших робіт. І я теж хочу, щоб ми послухали кілька інтерв'ю, власне, від людей, які живуть там, жили там і сподіваються повернутися туди. Наскільки це важко, наскільки це неймовірно важко дивитися, їхати спочатку на повідомлення від сусідів, що в твій дім було влучання, а потім дивитися і переживати за те, що лишилося, що і хто лишився в тебе там. Давайте послухаємо. Приходить поліція, троє чоловіків. І вони кажуть, що у вас трапилося? Я говорю, у мене кішка, це документи в квартирі. Я говорю, у мене не було на цей момент в квартирі. І вони кажуть, ви готові піднятися з нами? Я говорю, так. Да. Вони наділи мені бронежилет, шлем, і ми з ними підійшли на 10-й етаж. І перерили всю квартиру, щоб знайти кішку. Ми просто вже давай тікати, тому що в сусідній квартирі вони почали зламувати двері, а там неймовірний дим йшов. 7 організацій працюють і надають ОСБ. 6 організацій консервують, координаційний гуманітарний центр. Я врятований, надаю ОСБ для цього. Є організації, такі як Роксана та команда, і ВСІК, які надають гаряче харчування для ДСНС, поліції, комунальних служб і населення, яке тут знаходиться. Окрема гуманітарна місія Пролиска надає постіль, білизну та одіяло з матрацами для того, щоб люди могли переночувати за консервовані будівлі або переїхати до родичів зі своїм інвентарем. Окремо у гуманітарній місії Пролиски і інших організацій працюють психологи. Хочу сказати, що ті, кому не було де ночувати, їх таке соціальне тимчасове житло у нас називають в Харкові пунктами теж незламності, де люди могли переночувати. І вже сьогодні, якщо це буде потрібно людям, то їх розселятимуть в гуртожитки, де є ще вільні місця. Але головне, коли от таке стається, віримо, що хочеться вірити, що такого більше не буде, але якщо таке стається, то просто треба звернутися до волонтерів, вони розгортають свої намети і там підтримують будь-чим. От, як сказали, власне, від координаційного гуманітарного центру, це психологічна допомога, це допомога речами, це просто якийсь гарячий обід банальний, це ковдра, це консультація. Бо дуже часто люди в розгубленні, вони в шоковому чи напівшоковому стані, вони не розуміють, як далі діяти. То ця підтримка, ці роз'яснення, вони відбуваються одразу на місцях, неподалік вже на безпечній території, скажімо так, від місць влучання. Зрозуміло, Аню, я тобі дуже дякую за розмову. Будемо сподіватися, що ситуація розгорнеться, я не знаю, чи доцільно в цьому випадку сказати якомога краще, але без наступних погіршень, скажімо так. Я нагадаю для наших глядачів, що на зв'язку із нами була Анна Черненко, це наша колега із Харкова, кореспондентка, з якою ми говорили, зокрема, про вчорашній удар по російський по Харкову, про їхні обстріли, яких вони завдають абсолютно кожного дня з найрізноманітнішого озброєння. Ну і продовжують насправді завдавати, тому що, як знаємо, сьогодні атакували столицю, і оскільки ці обстріли бувають найрізноманітніші з використанням різноманітних засобів повітряного ураження, то очікувати від росіян можна будь-чого в будь-яку хвилину. Тому укотре закликаємо не ігнорувати сигнали повітряної тривоги і дотримуватися всіх абсолютно правил, тому що це не лише ваша безпека, але й безпека тих, хто вас оточує. На сам кінець цієї інформаційної години я нагадаю, що у 24-го каналу зараз є збір. Це збір на немаленький, насправді, на 400 тисяч гривень, але за ці гроші нам вдасться купити 20 засобів зв'язку. Це 20 рацій, які є зашифрованими, які є закодованими, які є малопомітними для ворога, і вони допомагають координувати роботу бійців. Це не просто для військових. Ці засоби зв'язку підуть для підрозділу «Тимура» Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Вони виконують насправді
достатньо специфічні таємні завдання. Вони працюють як на території нашої країни, так і у ворожому тилу. Причому цей тил стосується не лише тимчасово окупованих Росією територій, але й тимчасово окупованих Україною територій. Тому, відповідно, засоби зв'язку, які будуть максимально захищені і непомітні для російських РЕБів чи перехоплювачів, вони надзвичайно важливі. Підрозділ Тимура Головного управління розвідки Міністерства оборони України брав участь уже за звільнення острова Зміїний, проводили рейди в Криму і на Херсонщині, продовжують робити це і надалі, тому потрібно максимально оперативно зібрати необхідну суму. Я нагадаю, що на цей момент із 400 тисяч гривень зібрано 25% від необхідної суми. Ми вам дуже вдячні, що ви долучаєтеся до наших зборів, тому що саме завдяки вам вони і закриваються. Пам'ятайте, що маленьких донатів не буває, кожен ваш внесок він наближає фінальну суму банки, а отже і фінальну мету, в цьому випадку купівлю захищеного зв'язку. Принагідно нагадаю, що долучитися можна, відсканувавши QR-код, який ви бачите у себе на екранах, або зайшовши на сайт fund.24tv.ua і зробити це там. Заодно подивитися, скільки зборів ми уже закрили саме із вашою допомогою. Їх там є чимало. Цей збір, він не є останній, тому що після нього ми почнемо збирати на автомобілі, продовжимо збирати на дрони і так далі, і так далі, і так далі. Потреб і запитів є дуже багато. До цієї години зараз загальнонаціональна хвилина мовчання у пам'ять про тих, хто віддав своє життя за нашу з вами незалежність.